Guarda i giorni. Da morì di tristezza. Sì, ai. Cioè, Не, я не світ. Світ, в якому все як треба, квіти, птахи, сонце, небо, це Божий світ. На-на-на-на-на, одна родина, ми сім'я. Ліса, моря та океани, все нагадує творця. Зірки, річки та водоспади, кольор шкіри, неба, фарби, справи нашого творця. За життя, за любов, я дякую тобі, дякую за Христа, що зі мною. Я дякую тобі, за все дякую. Люди, ми його створіння. Скажи, будь ласка, свої враження про конференцію. Мені дуже сподобалась проповідь, особливо я багато чого для себе взяла. Насправді, стоїш на одному рівні, а треба зростати. І це дуже класно буде. Яка тема була конференція? Новий рівень була. Новий рівень. Ми розглядали, на якому рівні ми стоїмо, що робити для того треба. Ми приїхали сюди з Києва. Так. Музична група. Що за група? Камін. Група Камін? А дрова є? Іноді підкидаю. Твої враження по конференції? Дуже класний спікер. Дуже класна група співає. Класні пісні. Все на українську. Дуже класно. Дякую за Христа, що зі мною. Я дякую тобі за все. Дякую за любов. Я дякую за все. Дякую.